Така вона дивна осіння дорога. Ідеш і гориш у холоднім вогні. На ній вже ніхто не зустрічає, крім Бога. Бо всі тебе, всі проведжали сумні. Ідеш, як ідуть мусульмани у Мекку, на поклик душі і до суті мети. Так, нею вже, мабуть, не зайдеш далеко, хоч, звично, здається, так просто іти. Частенько буває вже, думаєш ти, кому невідомо і потрібне це проще. А вітер ліси у туманах полоще, уже до скорботної чорноти, у котру виходимо, ніби з грозими. Дорога крізь осінь, дорога у зиму.